Вашій Марі, нехай добрий Бог благословить, каб туди, куди жадає ваше серце, каб ви поступили, каб гонорилися тим, що ви скончили Вернянську школу. Отче, хочу славить Тебе, спевать у радости Духа. Бог Христос Пан, смерть перемог, и жить все нам дал. Триумфуем в радостный день, в танцах, песнях, на инструментах, всей душой и сердцем своим Бога славим мы. Прославляй, душа Отца, Свято Сыном Одинородным, и хай Духу будет хвала, празу все веки. Отче, хочу славить Тебе, спевать у радости Духа. Бог Христос Пан, смерть перемог, и жить все нам дал. Отче, хочу славить Тебе, спевать у радости Духа. Бог Христос Пан, смерть перемог, и жить все нам дал. Бога да прослави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Почався день зранку, сонце встало, і час співать тебе і знов, щоб ні було і щоб ні чекала. Дай мені співати, покуль прийде ніч. Бога да прослави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я.
Тобі за наших батьків-виховальників, за передадене їм життя і виховання. Євангелія Твого Сина, обіцяй слухати голос Святого Костьола, обіцяй Тобі особливим чином обороняти великі дари, які Ти нам дав у Твою отцовську добрині, життя, душу і тіло. Обіцяй так само зробити усе, як усе молодь була вірою Христу. Обіцяй здобувати славу, яку найбільш потрібно для супокою і громадського ладу. Наилепший Отче, отдаем Тебе и себе самим, нашу працу, вдячність, намагання прожити. Отче, через сакрамент Христу Ты учинил нас своими детьми, на сакрамент покуты формуешь наши характеры. У святой мши Отдышу я успею. По 10 000 я знайду причин. Бога добре слави, о моя душа, слава приходим до Тебе, как спасти Тебе подяку и обновить урочистое обещание. Дякуем Тебе за заклинание, за покликание нас до Святого Костела. Дякуем Тебе за усі ласки, які Ти нам дав і яких неможливо полічити. Дякуем Тебе за світло, розуму і серця, за ласку віри, за релігійну едукацію і поглублення наших ведов. А в Твоїм натуральним і звичнатуральному світі дякуємо Тобі за наших батьків і виховальників, за передадене їм життя і виховання. Дякуємо Тобі за найлепше натхнення, які пливуть з костьола на наш народ і які дають християнську культуру і звичаї. Крижу і навкілі Твоєго Сина. Обіцяю слухати голос Святого. Боже, наш найлепший Отче, про сакрамент просто Ти учинив нас своїми дітьми. Про сакрамент покути формуєш наші характери. У святой Иши дозволяєш нам черпати сили со стола святого і Euchaристии, а про сакрамент конфірмації кличеш нас на прийняття відказності за справи Твого владарства. За це все дякуємо Тобі, Пане.